пасіка розміщується в садку. Значить, стараюся їх розмістити, щоб вони були в тіньочку. Значить, бо перегрів для них дуже. Значить, вони не боролися з перегрівом, їм дуже тяжко. Ну так, наскільки дозволяє мій садок, вони знаходяться в досить комфортних умовах. Значить, щоб тіні, особливо під час сонцестояння обідньо не сконцентрувалося на них. Якщо вони кожен день все время в тіні, то це добре. З іншої сторони, він дуже незагущений садок, він має можливість провітрюватися, сирості немає практично. Ну, поле знаходиться піозерце, штучне. Але ж, звичайно, я там ставлю контрольно, для води. Ну, потреба для води мінімальна. Такі серйозні великої жари. Їх тут не турбує там ніхто так особливо. Тут немає такої близості якихось сільськогосподарських підприємств чи житла. Кочувати я не кочую, я маю стабільну пасіку. У нас тут мається, так сказати, різнопланові медоноси, починаючи від верби, ліщини. Є частково липа, акація, ліс недавно недалеко розміщений. Мається поля, які періодично засівається медоносними культурами, але не так регулярно, як би хотілося. Буває і таке. Це медоносник, в основному соняшник, буває рапс. Але, як правило, мономеду я не збираю, а маю такий, різнотрав'я. Тут багато таких лужків, лугове різнотрав'я, лісове. Можна сказати, теж. Є такі можливості на протязі всього сезону поповнювати запаси і розвивати сім'ї, починаючи із раннього періоду, коли багато в нас є всякого верболозу, який дає ефективно піддержуючий взяток і пилку багато. Берези є там. І другий там садиш, звичайно, в період цвітіння саду, значить, активно йде, як його вилення. Так, єдине, що я, звичайно, для саду не застосовую обробітку ядохімікатами. Тому що ми не маємо такого великого, але зато екологічно чиста продукція дійсно. І вона видержує, так сказати. Зав'язі теж, ви ж бачите, яблука. Все їсть. Каже рік. Рік на рік не похожий, але ж бачите, достатньо для сім'ї, для себе. Так що тут можна і відпочити. Душею і тілом, як говориться. Для цього я спорудив невелику альтанку, які можна, я маю такий невеличкий город, який засаджую там для потреб сім'ї овочними культурами, як дружиною обробляємо
можна, кажуть, самодостатньо тут жити на вирощеній продукції. Можемо.